Засідання у справі студента Івано-Франківського медуніверситету з Туркменістану, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки з цього ж вишу Дішлі Елізії, відбулося сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Дівчина зникла минулого року у ніч на 1 червня. Проживала зі своїм хлопцем Альдаром Мастановим. Її тіло знайшли через 12 днів у селі Світанок Рогатинського району. За словами правоохоронців, смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. На минулому засіданні, що відбулось 15 березня, адвокат Петро Шкварок повідомив, що договір з обвинуваченим припинив дію, оскільки той має іншого захисника – Мілену Кінаш. Натомість обвинувачений каже, що вона його консультант. Суд відклав розгляд справи, щоб повідомити адвоката про засідання. Сьогодні, 20 березня, Мілена Кінаш до суду не прийшла. Подала заяву, що вона не захищатиме Альдара Астанова, оскільки він не хоче цього. В свою чергу туркмен повідомив, що досі не склав договір з іншим адвокатом. Суддя Дмитро Руденко каже, обвинувачений мав 5 місяців, щоб вирішити питання з захистом. Уже 5 місяців суд відкладає судове засідання і надає йому можливість вкласти угоду з адвокатом. Тобто ви затягуєте судовий розгляд? Умисно затягуєте? Суд вирішив знову призначити йому державного захисника. Прокурор Сергій Боровик каже, що до цього не заперечує. Врахування того, що Астанова інкримінується особливо тяжкий злочин, процесуальне законодавство передбачає, що у даній категорії справ відповідно захисник є обов'язковим. Натомість Альдар Астанов попросив суд дати йому ще часу для того, щоб найняти адвоката. Я би хотів попросити, щоб ви мені дали мінімальний. Ні, зробили для того, щоб найняти адвоката. Вже декілька місяців вам надавався час. Я теж вам об'ясняю, мені дуже тяжко. Ні, ні рідних, ні близьких. Порадившись на місці, суд вирішив знову призначити Альдару Астанову державного захисника та відкласти розгляд справи до 11 квітня. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати».